Сегодня у нас 22 апреля. Да. Угу. День рождения Ленина. Да. Которого убрали. Убрали. Ух, коли святкували. Точно. Концерт робили. Трошки помінялось у вас тут так хорошо. Да. Ти ще там, в садику? Та-да. Захистилася, тестувалася? Да. На що? На вищу? Да. Знімаю. Так, сьогодні 22.04. Да. 2015 року. Ну-ка, пожелайте мені, пожалуйста, що-небудь хороше. Дорога моя дівчинка, ага. Я вже знаю, як довго і врожайно квітує твій талант. Ага. Я знаю всі захоплення глядачів і те високе прагнення дарувати людям красу. Я бажаю тобі, аби ти відбулася як мама, відбулася як відома співачка, великих сцен, неймовірних оплесків, море квітів, захоплення і задоволення від твого таланту. І хай ти завжди залишаєшся щасливою людиною. Боже, Віра Дмитрівна! Це жінка, яка когда-то дуже-дуже... Боже мій, ще який це рік був? 98-й, так? Да? Так. Да. Я тоді писала вперше свої вірші. Це перша людина, яка мені допомагала їх коректувати. Так, да, редагувалися. Да. Да. Здоров'я вам, Віра Дмитрівна. Спасибі. Дуже вдячна. Натхнення ще нового і нових-нових книжок, тому що вони прекрасні. То вірші, то від серця, від щирого. Спасибі. Бажаю вам, щоб ви теж, як жіночка, стали... Бабусею. Вже бабуся двічі. Та ви що? Да, вже двічі бабуся. Клас. Ви старшій онучці 19 рік. А. Так що можу скоро бути прабабусею. Але ух, поки ти. Що думаю за навчання, не за одруження з внучками. Ну, бажаю вам... Я щось, мабуть, трохи не то поняла. А Іра що? А Іра ще ні. Вот. Це Юрині двоє. Ага, у вас да, щоб обов'язково мала Ірочка внуків мені подарувала. Це дуже, це таке щемливе бажання. Ну от пусть оно вам теж і сповниться. Спасибі, да, обов'язково, обов'язково. Спасибі, дядечка. Щоб ви були щасливі на роботі. Щоб вас минали оці всі турботи. Ой, да, тривоги вас... негаразди. Да. І щоб в нашій країні, країні, обов'язково був мир. Ой, так. Да. Саме головне, все збудеться, як буде мирне небо, як буде щастя, то все збудеться. Щоб миру, було. Миру. Колись наші батьки завжди казали, хай все, як буде, аби був мир. Ми цього не розуміли, тепер ми всі це розуміємо, старі, малі. Що як буде мир, то будемо ми, і будуть наші сім'ї, і буде наш успіх, і праця, і кохання, і все буде. Як то тільки буде мир. Давайте нам... Пишу. Історія. А я хочу сказати вам, Віра Дмитрівна, що в мене тут була сама краща робота. Чесне слово. Ви дуже хороший керівник, де я не бачила ні проблем, ні сльоз. Сльоз не було, ні. Да. Не треба, сліз не треба. І так у нас зараз тривожно. Ну за що ще сльози? Так, моя дівчинка дорога, дарую. І дуже-дуже хочу, щоб може якась музичка появилась хоч на якийсь. А вас, до речі, от на моєму диску, той, що я вам подарувала, там є «Роса Росиця». Да? Михайла Івановича Олійника пісня. Я її співала, був такий фестиваль «Київська студентська весна». Ви подивитесь мене. Зараз я ще кое-що вам дав, я кое-що забула. Ще одненьку штучку. Це мій планурочок такий на пам'ять. Ух ти! Ви мене знайдете в інтернеті скрізь. Людмила Соловінка-Шестерняк. Телепрограми «Зоряні зустрічі», «Хіт-базар», «Пісенний вернісаж»,
українська родина, київська студентська весна. Ну, от там я якраз співала вашу Лусю Русу Русицю. О, яка гарна, Боже, яка тут гарна. Красунечка, які наряди. Яка нарядна, яка гарна, яка приваблива, зваблива дівчина. Чудо. Спасибо. Дякую за диск. Буду задоволена слухати.